Боротьба і кулачний бій – це панкратіон – бойове мистецтво та вид спорту. Він був включений до програми стародавніх Олімпійських ігор. Та незважаючи на таку давню історію, на Рівненщині цей вид єдиноборства лише зараз почав розвиватись. У першому Кубку області взяли участь майже 100 як юних, так і дорослих учасників. Серед найменших і ось цей – другокласник. Він щойно виграв свій перший такого рівня бій. Тепер ділиться враженнями. Трошки важкішим, але такий легенький. Хоча панкратіон – переважно чоловічий вид спорту, та були серед учасників змагань і дівчата. Так, 13-річна Аня з Березного також святкувала свою першу перемогу в обласних змаганнях. Мені дуже подобається, тому що я вже багато навчилася з цього виду спорту. Я зараз все досягаю цієї дуже великої мети. Панкратіон – силовий вид спорту, тому і не виключає травм. Та незважаючи на це, батьки не забороняють займатися ним своїм чадам, а приходять і підтримують їх. Переконані, що боротьба на килимі дає більше позитиву, ніж проблем. Він закаляється, він м'язове, тіло стає гарніше, крепше. Тобто, я плюси більше бачу наразі. До Дубровиці, де відбувались перші в області змагання, помірятись силою та показати вправність, з'їхались 9 команд. 4 рівненські, по одній Сарн, Березно, Гощі, Дубна та Дубровиці. Та їхній шлях до цього турніру був нелегкий. Починали ми з, можна так сказати, з підвальних тренувань, знімали приміщення, де приходилось, там і займались. От. А потім почали з'являтися зацікавлені люди в розвитку здорової молоді. Вони проводили своїх дітей, почали допомагати там фінансово, в духовному плані. І потрошки ми оборудували 2 спортзали, створили федерацію. Ми підтримуємо безпосередньо те, що відбувається сьогодні в цьому залі, цей вид спорту. І хлопці, які беруть участь в цьому, це просто молодці, батьки, які є цих дітей, то вони, як би мовити, чудові, в них є багато терпіння, сил, наснаги на те, що вони виховують здорових діток. Завдяки наполегливості самих спортсменів, панкратіон в області вже досяг певних вершин. Про це говорять досвідчені борці. Серед них і цьогорічний володар бронзової нагороди чемпіонату України з панкратіону Андрій Ліснічук. Є ті, хто вже ніби на голову вищий, ніж їх опоненти. Але в них ще все попереду. Головне в цьому виді спорту – це дух борця справжнього. Тому що є таке спортивне прислів'я, що золота медаль, вона насправді зроблена не з золота, а з такого сплаву дуже специфічного і рідкісного. З поту, крові, витривалості, сили волі, роботи над собою. У підсумку командну перемогу на турнірі здобув Березнівський клуб «Патріот». Друге місце – у Сарненсько-Дубровицької команди «Берсерк». А третьою стала команда «Капабланка» з Рівного. Наступний турнір спортсмени планують провести вже навесні. Зробити його хочуть відкритим, адже вже зараз позмагатись з нашими бійцями мають бажання єдиноборці з інших областей. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».